Всім привіт! В ефірі програма «Міркувалки». Не з того, здається, розпочали. Треба якось пояснити, що ми тут робимо. Ми тут працюємо на телеканалі «Родана». Альо, ну я так не граю, поясни хоч мені. Граю, не граю, що за дитячий садок ти влаштовуєш? Приймай виклик по-чоловічому, сьогодні 1 квітня, і ми з тобою незвичайні ведучі незвичайної дитячої програми. Але це ж смішно, що скажуть люди? Смішно, це нормально, так і має бути 1 квітня. А що скажуть люди, дорослі люди, у відповіді на дитячі запитання, дізнаємось просто зараз. Все догори дригом. Дитячі запитання, дорослі міркування. З ніг на голову. Чому взрослим можна все, а дітям з розрішенням? Дітям на самом деле теж можна все. Все-таки посоветовавшись со взрослими. Ну, я не думаю, що взрослим можна все. Тому що ребенок, как бы, он еще развивается и не понимает, что можно, что нельзя. Ну, наверное, взрослые уже понимают, почему им можно все. И что за собой ведет это все. А детки, наверное, еще не понимают. А правда, что взрослые заботят детей, чтобы они убирали игрушки? Правда. Со мной так тоже поступали. Да, не, потом подрастет еще и посуду помоет, потом квартиру начнет убирать. А як же ж, конечно. И убирали, и помогали, и радовали, и папе, и маме, и бабушек, и всех. Да ну нет, конечно. Ну, взрослые потом думают, что на старости лет будет какая-то помощь от них. Родители заводят детей для того, чтобы, наверное, себе достойную замену потом после себя оставить. Ну, иногда еще, чтобы раскидывали. Альона, у тебе діти є? Поки що ні, але я про це думаю. Поки дорослі думають, сучасні діти вже на крок попереду. Не зрозуміла, ти про що? Про те, що вундеркінди – це вже норма. Ці маленькі розумники на всьому розуміються. Що таке інфляція, як змінити браузер, хто є хто в політиці. Не переймайся, є питання, на які навіть вони не знають відповіді. Не знали, а зараз дізнаються. Почему детская мерилка, мерись, мерись, мерись и больше не дерись, взрослым не помогает? Почему не действует? Действует. Балованные, потому что взрослые, поэтому и не действуют на них. Потому что взрослые боятся быть детьми. Потому что взрослые более серьезно относятся ко всем проблемам, наверное. Действует, но не так быстро. Мне кажется, у взрослых свои мерилки. Потому что взрослых мозги перегружены. А ти б хотів повернутися в дитинство? Складне питання. Мабуть, все ж таки ні. Все через посередників робити. Яких ще посередників? Таких дорослих. Хочеш піти на футбол? Проси, з'їсти зайву цукерку, зась. Купити велик? Вчися добре. А, ти про дозволи батьків, посередники, це ж треба таке вигадати. Вигадують діти. Такі питання, що навіть дорослі плутаються у відповідях. Ну, давай подивимось, а поки що з'їж зайву цукерку. Просто так. Зачем взрослые женятся по несколько раз? Взрослые, во-первых, не все женятся и выходят замуж по несколько раз. Есть крепкие семьи, а есть семьи, которые все-таки потерпели крах. Наверное, не поняли друг друга и пытаются найти такого человека, с которым будет, наверное, понятно жить. Ой, знаете, наверное, я тоже не понимаю искренне, зачем. Потому что мне легко по первому разу. Чтобы мать много детей, я вам скажу, мабуть, так. Наверное, принца не можем найти на белом коне. О чем мечтают взрослые? Я мечтал о счастливой семье. На долгой жизни. Вернулся в детство на немного. Наверное, о деньгах, к сожалению. Взрослые думают о них сильно часто. И чтобы у нас все было хорошо в мире, чтобы дети выросли в очень добром, хорошем мире. Чтобы был мир во всем мире. А взрослые тоже об игрушках, только более дорогих. Ну, як думаєш, впоралися з дитячими ролями? Судити дітям. Нагадуємо, це був незвичайний першотравневий випуск незвичайної програми «Міркувалки». І її тимчасові ведучі Олег Ендриксон і Альона Ільченко. А що, все може? Так. Да.